Сил на базі, паренек! Сил на базі, паренек! Милом ростом не висок! Милом ростом не висок! Так, про свою перемогу у чемпіонаті України з регбі-ліг збірна Донецької області, в яку здебільшого ходять спортсмени з Покровська, повідомила на увесь Львів. І на нашому вокзалі своїм золотим дублем теж хизуються. Знав лиш тільки погулять! Знав лиш тільки погулять! В регбі не хотів грати! В регбі не хотів грати! Сьогодні подвійних золотих призерів чемпіонату України зустрічають найближчі та найрідніші люди. Тренер збірної Донецької області Ігор Юркін каже, змагання виявилися доволі виснажливими, але хлопці виклалися по максимуму. Эти соревнования проходили в один тур. Ребята в довольно напряженной упорной борьбе, не было проходных игр, одержали 3 победы и стали чемпионами Украины. Те, що спортсмени відіграли на усі свої можливі та неможливі ресурси, кажуть і капітани команд. Просили впевнено йти до перемоги, вони і дійшли. Парни молодцы, бились до последнего, никто не боялся, я ими горжусь. Как результат, золотая вода. Так. Пацаны Ю-16 пополнили наш трофей, медаль. Это 5-я юбилейная победа наша по регби-лиг. Мы друг друга мотивировали, поддерживали. Ошибки, конечно, и были, но без них никуда в жизни. Над ошибками будем работать, естественно, и стараться не допускать их больше. До речі, одну золоту медаль спортсмени передали начальнику управління з фізичної культури та спорту Віталію Щербинці як подяку за всебічну підтримку. А ось гравець збірної області юнаків до 16 років Ілля Зимаков, окрім медалі, привіз із змагань ще один трофей. Був ігровий момент, вийшло так, що мене захватили, і я впав, і вийшовся двійний перелом. Ну, команді це не помішало, і вони виграли перше місце. Ілля відправляється на лікування та подальшу реабілітацію, а його команда вже цієї п'ятниці вирушить на чергові змагання до Івано-Франківська.